Прилетіло під хату, прилетіло, я поряд сидів, прилетіло в сарай, пол сарай нема, корова, йолки-палки, это. Стоїть, я випустив корову, випускав внутрі і поїхав, жінка приїхала, забрала, бо машини не було, машина теж побита. Жінка забрала в город. А потім я після 5 мая ще раз приїхав, а Польщі нас солдати не пускали. Сказали, що ви хочете тут померти, чи що, йолки-палки. Дрони прилітають, дивляться і стріляють по вас. Поки ми криємося, поки ми все це, думаємо, строїться далі. Що трохи дають, вон, брезенту подавали, понакривали. Що думаємо? У нас було десь близько 800 гектар землі. У нас 90 пайщиків. І зараз в цьому році ми їм оренду не виплачували, бо немає з чого. І всі поля за мною. Ми навіть урожай не зібрали. Бачите, ці трактори, які ми змогли притягнути, оце, що в нас ще це диски трохи вціліли, а так повністю ангар побитий, два комбайни, один Дон згорів, Джон Дір побитий сильно, його треба ремонтувати. Треба якось поля розміновувати, заходити в поля, але ще нема як. Люди повертаються, люди хочуть до хати, люди хочуть додому. Одне у нас прохання таке, щоб розмінували поля, бо це наш бюджет, наше життя, чесно говоря. І щоб допомагали стройматеріалами, люди самі все зроблять, самі люди захочуть і самі все піднімемо. І щоб дали електроенергію, хоч би одну якусь лінію зробили, все. Життя хороше буде.